Буває, родичі от жаліються, що хлопці на позиціях не отримують посилки, бо там, на їхню думку, хтось там не допрацьовує. А в реалії? В реалії дуже багато, великий процент посилок, що робиться навіть за наші кошти. Ось така реалія. Все, що не достається, ми докуповуємо самі. Саша докуповує, конкретно я вам скажу, людину, яка докуповує. А ви, мабуть, ховайтеся, поки не пізно. Ви теж? Давайте. Візьміть, пожалуйста, можу забрати. А ми ще до вас вернемося, ви ще не все. Побачимо зараз. Я вам скажу, ви оптиміст. Дивимося. Красиво, знімаємо. Як побачите білу машину, тікаємо. А ви знаєте, ми можемо тут так і продовжити. Нас перервали, про те, що своїм коштом потім відновлюєте, навіть Так. якось згоріло. Да, не не ваша. тільки відновлюємо, а й забезпечуємо. Ті всі смаколики, вони купляються за наші гроші, фактично. Ви зрозуміли, так? А от коли ви чуєте, що родичі жаліються? Я вам чесно скажу, це було, є і буде. Завжди хтось буде недовольний. Я теж був на позиціях, так що я знаю, що таке. Я не водій, я з піхоти взагалі. По якійсь причині ми не привезли продуктів, ми поїхали і купили їх. Це стандартно, це вже навіть не... Ніхто там не чекає посилки з родини чи ще щось. Сигарети там, це все теж купляється. А це все, що коштує, вибачте, це не пачка сигарет. Мова йде про блоки. Це великі суми. Всім привіт! Це «Український свідок». Я Вікторія Гнатюк. За кадром працює Марія Шевченко. І ми в Донецькій області, а саме на Покровському напрямку. Сюди ми приїхали працювати із бійцями 152-ї окремої єгерської бригади, щоб показати вам, що зараз відбувається на цьому складному напрямку і що взагалі зараз відбувається з нашою логістикою, наскільки складно навіть повітрям доставити все необхідне піхоті, наскільки складно провести ротації і як виглядає на практиці накази, котрі існують про те, що піхота має сидіти не більше 2 місяців на позиціях. А щоб не пропустити нічого, обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Ставте ось так, коментуйте це відео і поширюйте, тому що для нас це дуже і дуже важливо. Розійшлися під дерева усі. Під дерева, щоб не запрячкася, блядь. Прямо зараз обійшла інформація, що 3 дрони сюди летить, вже. Перемир'я. Одна пролітає по трасі, одна звернула на Слов'янку. Пішла туди, одна по трасі. І 2 зали вже тут. І ще одна справа. Слухайте, не буде вас закурити. Та ні, ми тут войнушку граємось, тут нема курить. Не хочете, я вам дам. Якщо можна. На що це ж купчині? Зараз на ході, Просто ще розвідники висять, вони бачать дуже Беріть. здалеку. Ще й ланцетик летить. Як обстановка? Та як, не дуже добре. Ми маємо їхати на позиції пілотів, які безпосередньо скидають їжу, в тому числі піхотницям. І це така проміжна дуже точка, Давайте, дівчата, бігом, бігом. але Время. і тут уже ми зависли, бо скільки тут тих півішок нарахували? Такі 3-4? Бігом давай. Ну, Гробаний аїст, ти крилами махав. Минають ночі, минають
ми знаходимося? Що ви тут робите? Знаходимося на локації ВМЗ. Займаємося забезпеченням позицій. Готуємо бутерброди, печиво, А у вас сигарети. тут пироги так пахнуть, що я вже Пироги око пахнуть, да, поклала. пахнуть. Дуже смачно. А це ви самі стаєте і робите пироги, це да. все тісто. Да. І це на позиції кому саме передається? Перший єгерський батальйон. Ми забезпечуємо це, робимо все власними силами. То, що государство видає пайки воду, а це, типу, як А це надбавка типу, як йде. ваша Надбавка. ініціатива, ось таке Так, всяке так. ви готуєте? Так смачно, як бабушка готують. Да, ще смачніше. Ні грама не випущу. Ну, але так на око, от скільки ви так крутите. В основному стараємось десь пачок по 100 крутити. А в пачці 20 штук. По 20 штук, да. І скільки ви так часу сидите? По-різному. У вас така відповідальна робота. Ну, таке сидяче. Сидячих. Да. А цей апарат це теж ви самі купували? Так. Ну, тут по місцю, виходить, ви табак купуєте, чи десь замовляєте? Якщо по місцю немає, то замовляємо. І скільки так коштує? Не знаю. Ні. А ви взагалі оце все повністю типу, за свої гроші купуєте? Чи щось якось виділяють, дають на ці всі штуки? За свої. Ось ви ще в посилки кладете і павербанки, і ось це можете Да, ще за так. оце Павербанки, розказати? газовий балон стараємося положити, щоб було там хлопцям щось підігріти собі. А, тобто це якщо кладеться, наприклад, павербанк, газовий балон, ну, щось там, якісь там речі для того, щоб вони залишалися на зв'язку, відповідно, там менше вага буде вже їжі. Бо треба і того, да, і того. Так, так. Ну це, виходить, треба викручувати отак. В залежності, яка вага посилка, тоді ложимо там чи 2 бутилки води, чи 3 бутилки води. Зараз тим більше літо йде, зараз води треба побільше ложити. Ну, теж ж і повністю в мішок всю воду не положиш, теж треба щось їсти. Тобто ви В залежності від того, що зараз же ж та посилка може і неділю лежати. То ні хлібину не положиш, такого нічого, бо воно пропадає. Тільки стараємося таке консерви. Я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чаруюся, чогось в моїй душі так весело. Відверто кажучи, кожний виїзд – це якийсь прильот. За рахунок професіоналізму водіїв машини, як правило, виїжджають з безпосереднього там контакту. Ну, на жаль, легкові 2-3 машини в тиждень вони палять. все одно ж пікапі не повезеш стільки піхотинців. Завозу, зараз немає таких, що там десятками завозять. Ага. Сейчас 2-3 человека завозят, по 2-3, по 5 человек завозят. То есть, нету такої там скупченості свого складу. Немає особового складу стільки, щоб завести зараз. И опять же, одно дело группа 10 человек идет, а одно дело группа, которая там 2-3 человека идет. И она завозит посылки, она завозит там майно, она завозит все, что можно, все, что нужно, она все завезет. Но была ситуация такая, что завозила порядка 20 или 40 посылок, да? И был прилет. И все посылки эти сгорели. За один раз. Я знаю, що дуже часто своїм коштом відновлюєте, купуєте. Таке теж буває, так. Ви бачили попередні там продукти. Некоторые продукты дают волонтеры, некоторые продукты покупаем сами. Взагалі без питань. Здесь теж я не чекаю, поки мені там хтось десь погодить там якісь запчастини. Якщо я знаю, де їх взяти, то я їх купляю.
І машина збирається, машина виїжджає. Опять же, ну, не тільки я їх ремонтую, є ще підрозділи, які ремонтують, важкі ремонти роблять. І є домовлення, що ну, якщо їм щось треба, вони самі купляють, потім їм чеки, я все плачу. Що там, пацани? Що, ще жужжать? Доповідає, чекаємо небо. Коли типа вже Да, нам загрузиться, одіться. Потім отсюда теж будемо рушати. Тут вообще, ну, если пи***ски, то летают капец, тут уже в Славянке жопа полная. Із-півішка на із-півішки, догадуйся, звідки вони беруться. Таке ощущення, що їх якась матка скидає. А скажіть, будь ласка, раніше ви куди вам вдавалось доїжджати і куди можете доїхати зараз? Раніше вдавалося нам доїжджати у Сергіївку і за Сергіївку трохи, а зараз лише до Андронівки. А там далі великі бронірованими машинами. Станція це як? Ну, як воно? Як вам сказати, від Андронівки до Сергіївки я вам точно не скажу, бо не знаю. Ну, примерно десь кілометрів 15. Ну, десь так, да. Десь так, кілометрів 15. А ось далі на Ну, на пікапах там уже смисла нема далі їздити. Вже їздимо на бронірованих машинах туди. Ну, тому що вже ну, пікап це не варіант. Вже літають так серйозно, що. То був день, ми взагалі стояли, Славянки не могли виїхати. Ми раз 5 минут інтервал, Ми то раз була навіть заїжджали минута 7 є, годин. минути нема. Ну що по небу? Зараз пишемо в групу, в общу групу, де чергові контролюють процес самий, щоб нічого не літало. Запрошуємо, щоб вони будуть писати, що чисто. Якщо чисто, Чисто то ми рушає. будемо залітати. Скільки буває доводиться чекати, ось щоб Небо було щоб чисто. небо було чисте і можна По-разному. По-разному. Бувало таке, що і 4 4, часа, і 4 часа Отак сидіти. просто тупо стоїте і Ну, чекаєте, постоїмо, поки- летить, никаємося, ждемо, поки долетять. Тільки чисто зразу по машинах і газу. Є. Лети. Є, від машини. Все, давай. Бувало, що і не заїжджали, не могли заїхати, не могли по 5 днів заїхати, по 6. Що позиція, що у вас по небу, відписуйтеся. Пару коротких ми у вас. Позиція, вийди на зв'язь. Вийди, будь ласка, на зв'язь, бо ми на під'їзді. 5 коротких ми у вас. Гей, дзвін гуде іздалеку, купаючи мене, мов ластівку, купаючи мене, мов ластівку, купаючи мене, мов ластівку. Все, готуємось. По готовності доповімо. Розгортаємо борт, чіпляємо посилку. Все. А посилки кому саме зараз будете відправляти? Посилка буде зараз 2-й єгерський батальйон пілотам. Да, це попросили передати, бо без води, без їжі 2 дні. Тому будемо старатися донести. Не було можливості. Дуже сильно цинкують Сергіївку, ворожі БПЛА. Угу. І навіть по повітрю зараз все одно важко. Так. Дуже по повітрю, по землі, ну, якось так.
А ну, повітря, як ну, типу, часто збивають, через це ви не можете. Збивають подавлення, ворожі риби, свої риби. Виходимо, слухаємо небо, потім далі рухаємось. Тихо. Чисто. А ось це вже пілоти FPV чи мавіків, хто вони? Ті, що не їли, Да, ті, що не. мавіки, розвідка. Ага. Ні, ну по можливості ми все передаємо. Хлопці Да, я розумію, я не просто страдають. хочу, А щоб то ви зараз ви пояснили. зробите з нашої Ні. бригади ну, Я не до того. в Дивіться, темному я кольорі. я вам це розкажу не треба. предісторію. Причини ворог хоче перерізати нашу логістику, щоб не було постачання ні боєприпасів, ні ротацій. Ну і з цього страдають люди. Давайте в укриття, бо там... Тихо, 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 тихо. Під козирьок туди, дівчата, бистренько. Перемир'ям не пахне. Це не FPV, це розвідник літає. Він трасу моніторить. Давайте трошечки за будинок просто зайдемо. Вже виключіть свої фонари. А оце вже не розвідник. Ви виключайте, то ви прям хочете, щоб йому легше попадати було по нам. Та вони так бачать. А посилка буде, зараз Саня принесе. Зараз причепить і все буде добре. І він понесе посилочку хлопцям. О. Давай, посилочка, лети. Ця посилка Доставлено, да, долетіла. После этой посылки следующая будет на антенна кабеля на больших хватках. Наскільки ось близько до піхотинців вдається ось докинути цю посилку, щоб їм там менше йти було? Практично їм доносили практично в руки. Їм тільки бувало, що треба йти було з бліндажа і просто її Зловити її? Так, або зрізати, або зловити. Ну інколи по координатам туди скидає пілот. Приходять, забирають. А це, ну, типу, як від чого залежить? Теж, і щоб і піхоту не спалити іменно в їхнє місце. Ми працюємо 24/7. Ну, сверх своїх можливостей. Ну, стараємося, все, що в наших силах, все ми робимо. Я не знаю, що сказати. Всім Ви ж важко. все одно бачите, ну, типу, Всім важко. спілкуєтеся зі своїми побратимами, ви знаєте обстановку, ну, там, ситуацію. Чому піхота не може вийти? Чому їм доводиться так багато сидіти на позиції? Тому що деякі, навіть ті піхотинці кажуть, що смисл мені виходить, тому що ну, він там уже всі знає, всі мелочі, всі мелочі. Тому що вихід – це дуже важко. Як зайти на позиції і вийти – це дуже важко. Цинкують небо, цинкують дороги, і зразу туди відправляють і FPV-шки, обстріли, каби. Ну все, вони нічого не жаліють для того, щоб далі просунутися. Командування розуміє, що якщо людина вийде там, пробула там, і вона побачила цей страх, це все, весь жах, що там твориться, ну хто захоче вертатися, скажіть? Ну хто захоче вертатися? Скаже, та ну і в баню, блін, я пішов в СЗЧ чи щось іще, тому подобне. Ви маєте на увазі, що піхотинці тільки вийшли з позиції, та другий раз уже Да. не захочуть? Ну це такі, як... Да. Це проблема, її треба вирішувати, обговорювати, щоб психологи працювали, там, керівництво вище, і не тільки, і від самого нижчого керівництва до самого вищого керівництва. Це вирішувало питання.
А що ви думаєте про те, що ось, ну там кажуть, типу, місяць-два максимум люди мають бути на позиціях? Наскільки там, на вашу думку, можливо це зробити для піхоти? Захід Сергіївки. Більше людей. Тобто, що? Ну, перший варіант більше людей. Людей. У нас не укомплектовані роти, не укомплектовані бригади. Ну, катастрофічно не вистачає людей. Нестача людей, плюс важкий вихід. з Треба позиції. качків, які по залам ходять, треба качків. Ну, і Ми їм дамо гранатомет, кулемет і вперед. Ну це жарт, але десь воно щось є таке. в кожному жарті є доля правди, чи навпаки, як там кажуть. Да, я проти, наголошую, я проти бусифікації, проти. Треба нормальні умови мобілізації і нормальні умови демобілізації. Довго питались доїхати. Тут завжди так. До нас усі Ви питаються, маєте довго це доїхати. розуміти, що вони теж не хочуть, щоб ми тут були. Да, зайка, привіт. Ну, да, зай, много роботи. Да я понял, хорошо. Все, кицунька, я тебя люблю, тем-тем. Спокойной ночи. Все, я тоже пошла спать. Давай, спокойной ночи. Плюс-плюс. Тут вже 5 ранку. Хлопці перевіряють небо. Якщо буде чисто, то нас мають зараз забрати. А іноді скільки може годин машина чекати, щоб виїхати? Та може і взагалі не заїхати, якщо буде Мгм. брудне небо. Прикольно. Це нас розбудили 5 ранку. Запухши. Ну, Ми б ще поспали у вас. що у вас. Ну, а якщо б вони заїхали, тоді б вас чекали і наражати вас Ні, на ну, небезпеку, понятно. і їх на небезпеку. Це не варіант. Краще Понятно. той почекати, якщо ні, то ляжете відпочивати. А, то це ще все не точно. Ну так, звісно. От так. Це ще нормально. Тут це буває прождуть і заїхати не можуть. Що, реально машина зламалась? Виїхали з Славянки і зламалась. То ми назад? Да. Йдемо спати. Котра там? Та я шучу. 5:30. Все, го-го, дівчата, да. Виїзд зараз не трохи- получився. А вона не зависла? Літай.
Покинуті хати. Ось вам руський мір, блядь. Дуже важка ситуація на фронті. Ламаються у нас машини, ремонтуємо. Як самі, так і підрозділ ремонтує. Є ж спеціальні ремонтні роти, які ремонтують. Дуже нехватка в автомобілях. Ось кореспонденти дівчата залишаються ще на одну добу із-за такої ситуації скрутної. Добрий день, я Віка. Дуже приємно. От, ви ж не знаєте, як у нас відбувається на позиціях з пораненими це все, дуже складно. Як відбувається? Да, хреново відбувається. Що не завжди є можливість їх евакуювати, коли треба це робити. Ми взагалі, якби, бронегрупа, можна так сказати, доставка, евак, коротше, все, що зв'язано з логістикою. А що можете зараз сказати про піхотинців, там, не знаю, коли там у крайній раз вдавалося зробити ротацію? Давно. Давно. Ми зараз не можемо вже дуже давно заїхати, хоча б посилки якісь закинути. Ви ж хлопцями побули, вони вам розказали, що вони сюди переметнулися. І тут уже не весело. От. А як Сергіївку вибратися, ми вже тиждень сидимо, не можемо туди пропхатися, тому що криють настільки, що це ж не те, що ми не хочемо їздити. Ми не раз виїжджали, і перший бат так само. От. Вони півдороги проїжджають і розбирають. Так само і ми от крайній раз виїхали, до середини доїхали, все, нам таке там устроїли шоу, що мото на двох колесах сюди дошкандибали. Ого. От отак, от того. От, і тому це кожен виїзд тут такий, і якби це ж втрата і людей, і техніки, і все, воно ж якби не безкінечно це все. А тут, типу, у вас як, грубо кажучи, перевалочний пункт, ви тут чекаєте, якщо є якась можливість там спробувати проскочити. Точка чергування. Цього дня на точку логістики мали приїхати бійці та бронемашина, щоб наступного дня здійснити логістику у більш небезпечні райони. Нашу розмову перериває гул FPV у небі над будинком. Командир приймає рішення переносити виїзд. Летить. Ось наша чуйка ховається, дайте я прикрию. Кіт біжить, кіт біжить. Хай біжить. Хай біжить. Сергій. Сергій, відбій, бо тут знову полетіла ця херня. То плануємо на ранок, на ранок, можливо, дуже рано, то на завтра на ранок. Да, так що в нас приходить мільйон інстанцій. Доску всі розбиваються, що можуть, то хлопці роблять, але підстрибне лише себе. Ніяк, і тут ніяк. Літають, збивають, не довозять. Ми веземо, не довозимо. Нас збивають. Тому результати такі. Про піхоту я вам нічого не розповів. То, що я знаю, якщо б я розповів, то б всім погано стало. Але вам не потрібно. Досить того, що нам. Це дуже приємно це все знати. А тим більше поза зоною того, де ми є, взагалі не потрібно нікому цього знати. Бо воно, воно користі ніякої не принесе. Взагалі, я слово зовсім. Це дуже страшно. От крайні в мене навіть казали, перемир'я було на Пасху. Поїхали ми хлопців вивозити двох. І 1-200 був прямо в машині. Пробило машину кумулятивом зверху. На глазах. Ні, ми їх завозили туди, 2 чоловік. Ми старалися якмога ближче довести їх, за Сергіївку вивезли там під посадку. Тільки машина зупинилась, відкриваємо ляду, і тут зверху кумулятив прямо в ребе. І в мене на глазах просто відривається рука ліва, і оце до серця, оце все розриваємо. Другий його там був цей побратим Давид, то тільки руку так осколками побило. Закриваємо двері, поїхали вже все. 1 ранений, 1-200. Це ми так на Пасху, на перемир'я виїхали від тіля.
Машину в Драбадан нам розбили, без колес виїхав практично. Але вибралися. Привезли, от, все в крові, по кісточки в машині, все в кров з нього стекла. У нас водіїв тут 2 чоловіки. Ось командир наш і 2 водії. Він їздить з нами постійно, а ми міняємося через рейс. Але ж нам дали, були водія, теж хороші хлопчини такі, Тут все від того, що ти будеш з собою робити, коли машину починають бити. От прильоти, от що хочеш може случитися, ти ж можеш відкрити двері і побігти в посадку просто, що угодно, що тобі серце підкаже. Да. От він був у нас дуже хороший такий хлопчина, поранення отримав, теж кумулятивом пробило машину, і він ногу отримав, він зараз в Ужгороді там лікується. І от опять нас залишилося 2. Нам не готують нікого. Я не думаю, що піхота є, а водіїв там серед піхоти немає. Нам потрібні водії сюди. Завтра, не дай Бог, за мною щось трапиться, правильно? Коли його спінуть підготувати того водія, а хлопцям треба постійно щось возити. Постійно треба туди завозити, їм все. Вода, їжа, все це треба возити. А так якось і просимо, і требуємо, що, давайте, підготуйте там на полігоні, на машинах, підготуйте когось. Ні, поки якось нема. Нема водіїв. Я не можу повірити, що їх немає. Але ж ми вже теж, я тут вже більше року, це бронегрупа, так що і постійно ж вириваємось, коли машина поранена, ми виїжджаємо туди десь в тил, що можна трошки якось з хлопцями заночувати, там, поки машина ремонтується. А так оце все отут. Все тут. Їду вже, щоб не трапилося, все, отут, твоя руль, і не відпускаю його до останнього. Було таке, що це крайня машина, яку ми там втратили, то утром їхали, кумулятив прилетів прямо в капот. Капота навіть не знайшли. Мотор зразу заклинив, все, машина почала там. Ми 2 чоловік з машини спасли ще, витягли. Але ж переночували в суміжників там у підвалі, та й вийшли від тіля потихеньку, пішком. І вийшли, тому що вже машина наша не могла туди доїхати. Все тими кабами розбили, всі траси, дороги. Риск великий, але ж треба робити щось. То ми робимо. Все, рушають. А якими бур'янами? Ми до подорожі. За можливості. Ми заїхали на позицію 9 травня, коли мав стартувати режим тиші, оголошений Путіним до 11 числа. Але через активність дронів ми не змогли виїхати, коли планували 10 травня і продовжили чекати можливості. Скільки наші піхотинці сидять, є різні позиції. Є позиції, що можуть помінятися протягом місяця, є, що довше тримаються. Я б сказав, найважче – це зайти на позицію і вийти з позиції. Не так, як там просидіти і знаходитись на позиції. Ми можемо це забезпечувати, і це можемо обезпечити цього піхотинця. Чим ми під час ротації будемо робити, його там затрьохсотить FPV-шка чи скид. Тому найважче це зайти і вийти з позиції, не так, як там знаходитись. А зараз скільки ось є там найдовше, хто зараз ось перебуває на позиції? У нас були такі випадки, що і більше 180 днів. У нас, наприклад, ситуація, саме в батальйон безпілотних систем попав бієць, який пробув на позиції піхотній 180 днів. Але він нормально себе почуває. І він, наприклад, як зараз БПЛАшник, він каже: командир, я бачу, що фігова ситуація, краще давай заміну не зараз робити, тому що я бачу, що небо брудне, погода не дозволяє, я краще ще неділю другу посиджу, чим ми зараз безтолкову ротацію зробимо і знищимо самі, там підірвемося, чи там нас вразить ворожий дрон. Наскільки ось реально чи нереально зробити так, щоб піхота була на позиціях місяць-два і не більше? Будемо чесними. Отак просто 60 днів пройшли і треба поміняти, це буде самогубство тих, хто буде заходити, і тих, хто буде виходити. Тут потрібно шукати можливості по ситуації. Всі розуміють, що потрібно мінятись, і всі хотілося. Що, раніше ми не мінялися? Мінялися. І мінялися, і 6 днів попрацювали, поїхали, мінялися. Але бачимо, що обстановка краще не ризикувати. Тому командир завчасно підготовлює інший особовий склад, який буде видвигатися і замінювати тих, хто знаходиться зараз на позиції. Так само є і ворожі перехвати, ми бачимо, так само і ворожі перехоплення по зв'язку. Тобто командир розуміє також обстановку, в якій знаходиться сам піхотинець. Да, він не в окопі, але він бачить більше окопа цього, де сидить сам піхотинець. Він бачить, що навколо його відбувається. І він може в правильний момент підсказати, як йому і коли рухатись.
Воно що над нами? По дорозі пішло. Сова, да? Чи що це? Тю, чого ти лякаєш, господи? Де це вона? Подожди. Вже загубив. Сову знайшов. А що, він не йшов до рук? Ну, не бояться. А сирок підкидати не боялися. Так, і це заряджено, да? Ти не диви, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна все час вам рада. Намет єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струни власної душі у лиш шумляче море. Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелі, впивайся. І серед мрії забуття в розкошах закохайся. Сміються, плачуть солов'ї, б'ють піснями в груди. Цілуй, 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 знов молодість не буде. Сміються, плачуть солов'ї, б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй. Ми вже другу добу чекаємо, щоб нас вивезли з позицій. Хоча, звісно, гріх жалітися, бо хлопці сидять великі досить періоди. Але просто навіть за ці 2 дні стає зрозуміло, наскільки все це складно зробити будь-яку доставку, будь-яку евакуацію. У нас дуже багато разів змінювалася дата і час виїзду. Я вже збилася реально з рахунку. Перша евакуація відмінилася, тому що хлопці виїхали, в них зламалося авто, потім була висока активність дронів, потім не могли полагодити авто, потім знову висока активність дронів. Ті, хто мали з інших рот робити доставки своїм побратимам, в них теж відмінялися виїзди через високу активність дронів. За сьогодні вже кілька разів планувалося доставки, і нас мали забрати на зворотньому шляху, але вони теж відмінилися. Поїхали хлопці робити ротацію в бік Сергіївки. Мали нас забрати на зворотньому шляху, але теж не забрали, тому що водій 300, і це, до речі, водій з нашого матеріалу, наглажений. Ми поки що не знаємо, в якому він стані. Знаємо, що він поранений. Ось так. Чекаємо далі. Зможуть чи не зможуть нас сьогодні забрати. Перезагружається, щось там заглючив. Задача стоит яка? Попел, пытайся любыми путями объяснить это слово, но не в минус уйти. Коротше, хлопці вже вийшли в кураж. Та вони вже тут уже махлювати Тактика починають. такая будет. Ти готова, Віка? Передаешь Маші телефон. Так, Маша. Марія, ти готова? Ну, більш-менш, я не знаю. Тут важко бути готовим, але я готова. Пропускаємо. Кіптєво, блядь. Вени ріжуть чим? Лезом. Мусора надягают на руки. Наручники. Нет. Браслеты. Нет. Українською.
кайданки. Льо, нічого собі. Каже, о, Господи, От машина так. за нами не приїхала. Знайшли чим заняття. Марія, твої прогнози. Ми виїдемо на цей раз. Мої прогнози в тому, що якщо ми захочемо, то ми виїдемо з будь-якої позиції, з будь-якої складності. Так що виглядає так, що сьогодні ми доїдемо, будемо бачити. Це проблема взагалі війни. Тому що раніше що машина під'їжджала прямо до самої позиції в кілометрі, там 500 метрах можна було заміну там 6-7 днів зробити спокійно. Зараз, на жаль, кілзона збільшилась. Кілзона зараз досягає там 10, від 10 до 20 кілометрів, де ти вже не зможеш ні технікою заїхати, ні якимись іншими засобами. Але ми шукаємо вікна для цього, щоб зробити ротації і взагалі забезпечувати функціонування наших сил. Так само, як і безпілотних систем, так само і піхотинців, щоб вони мали їжу, мали воду, мали патрони, мали снаряди. 41, 05. Ти кримінальна людина. Не штрафуйте. Хай приїжджають, штрафують. А, ти пташечка, Господи. Крилами треба махати. Здорово, парень. Оп, ще одного будемо забирати. жопка присіла. Цей день настав. Сувенір з Андроповки. Давайте цих дрібешних.